Я заходжу. З пустими руками я звідси не піду. Підтримую, пішли! Уперед ми йдемо тільки разом. Так ви казали? Ого, диви, вогники! Атмосферненько! Уперше бачу таке підземелля. Ого! Це набагато більше за інші. Як багато поверхівка. Заповідь перша. Вклонися Богу. Заповідь друга. Прослав Бога. Третя. Доведи свою віру у Бога. У тієї статуї, здається, очі ворухнулися. Ей, двері зачинилися! З якого переляку? Ми потрапили в пастку. Як нам вибиратися? Ну що, догналися? Пригніться! Отже, вона може знищити нас в будь-який момент? Твоя правда. Це для неї простіше, ніж розчавити комаху. І це все? Це нас має врятувати? Ну і мордяка! Каво! Стривай! Щось не так. І зміг я позбутися всього слабкого, що в мені було. Цьому Богу потрібна інша молитва.